Ну, а на Закарпатті впіймали підприємців, які нелегально вивозили деревину за кордон, щоб безперешкодно пройти митницю, підробляли документи. З початку року правоохоронці виявили вже 3 такі випадки. Одна з цих справ – розслідування щодо 22 вагонів деревини на завершальному етапі. Її готують передати до суду. Минулої весни теж за фальшивими документами підприємці намагалися вивезти високоякісний ліс як дрова, але вагони не випустили активісти. Дане кримінальне провадження вже завершується, оголошено підозру підприємцю про вчинення злочину, тобто підроблення документів і використання завідомо підроблених документів. І на даний час вже вирішується питання про направлення обвинувального акту до суду.